На призовну кампанію виділені кошти в розмірі 50 тисяч гривень, тому вона проходить організовано, чітко. Ми маємо кошти і на медичні якісь всі моменти, тому що кожен призовник проходить таке поглиблене медичне обстеження. Є моменти, коли ми повинні десь перестрахуватися від того, що призовник, який буде призваний служити в Збройних силах України, щоб він не потребував подальшого медичного лікування. Він повинен бути здоровий, абсолютно здоровий і рік прослужити в нормальному здоров'ї, повернутися додому. Особливу увагу звертають і на психологічну готовність юнака до служби, каже Олег Довгалюк. Обрати гідних на Тернопільщині є з кого. Медичні комісії уже проходить близько 5 тисяч юнаків, тоді як до армії з області заплановано відібрати всього 545. Загалом же на Тернопільщині хлопців призовного віку близько 15 тисяч. Чимало із них мають відтермінування через стан здоров'я чи навчання у вишах. Водночас у військкоматі тих, хто відтермінування не має і досі не отримав повістку, просять прийти самостійно. Стосується це, зокрема, цьогорічних вступників до навчальних закладів. Хто поступив в вузи, в коледжі, в якісь учбові заклади, обов'язково треба прийти в воєнкомат і принести довідку від ректора, що ви навчаєтесь. Не від замдекана, проректора, а іменно від ректората довідку, що ви навчаєтесь. Тоді вам автоматично буде надана відстрочка від призову на термін вашого навчання. Якщо цього не зробити, ви залишаєтесь в розшуку. Ми фактично не знаємо, де ви є, ми можемо тільки догадуватися, що ви поступили в вуз. І коли у вас виникне питання про якусь закордонне відрядження, навіть в плані учоби, ви не зможете взяти законно і виготовити собі закордонний паспорт, тому що воєнкомат вам довідку не надасть. Тим, кому в майбутньому потрібна пройдена служба в армії, підказують не зволікати. Число контрактників, які служать 3 роки, зростає. Натомість кожного призову на строкову службу, яка триває всього рік, призовників до війська відправляють все менше. Зменшується і кількість команд у різні роди військ та частини. Зокрема, цієї осені призовників із Тернопільщини не відправлятимуть у Тернопільську 11-ту артилерійську бригаду, команда в яку зазвичай була 30-40 осіб. Не буде і традиційної відправки у внутрішні війська в Золочеві. Служитимуть хлопці з нашої області на Київщині, Хмельниччині, Львівщині та в інших областях України. Перша урочиста відправка цього осіннього призову з Тернопільського обласного військкомату запланована на 9 жовтня, остання – на 14 листопада.